Ну, як бачите, заміна лампочки. Для цього відкриваємо капот. Так, щоб замінити нам лампочку, нам потрібно зняти фару. Як ми знімаємо фару, нам потрібна отвертка хрестова, а лучше плоска. Парам-пам-пам-пам-пам. Надо нам тут плоска отвертка. О, у мене фігурна була і якось я відкрутив. Коротше, відкручую. Так, після того, як ми відкрутили цей болтик, ми відщолкуємо фару так на себе. Вона витягується. Витягується пазік раз. І там такий самий два. Далі. Якось це все і помаленьку витягує. Витягнули. Тут у нас защелки є. Клац, клац. Відкрили доступ до фари. І тут ось така защелочка. І клац. Вищелкнули. І лампочку ми дістаємо. В ідеалі, мабуть, треба. Проволочку дістали. Лампочку виняли. Лампочку витягнули. І другу ставимо. Так поставили. Защелкнули. І складаємо назад. Так, ось вона працює. Так само вставляємо лампочку зараз назад. І закріплюємо таким фіксатором. Оп. Палки. Більше проводів, ніж світла. Так, в такому положенні має все стояти. Лампочка там в пазик і защелкує. Клад і все. І кришку чіпляємо назад. Тут ці по кругу 4 штучки акуратно защелкую. Тут ще має бути болтик. Ну, у мене його чогось немає, бо того, що перекупська тачка не закрутили. І потім нам потрібно цей пазик сюди. Тут так само. І ось тут знизу є. Ось тут сюди попасти потрібно. Все далі. Все попали, тут попали, тут попали. І ті направляйки попадають теж. Защелкнули, зафіксували і закручуємо назад. Це дві лампочки світяться, говорять нам про те, що можна далі їздити і блимати фарами, коли десь когось пропускати, наприклад, або здороватися. Саме головне, що не сказав, лампочка туди йде H7, такого формату, і коштує саме звичайно Valeo. Стоїть вона 100 гривень, якщо вдруг комусь цікаво. Може, вона стоїть менше, але я заплатив 100 гривень. Лампочка, яку міняв ззаді стоп, там взагалі 30 гривень, здається, чи що, щось таке. Лайк, підписка, коментар, якщо корисно, цікаво.